вітання всім глядачам каналу «М-студіо». Говоримо ми сьогодні про Державну службу надзвичайних ситуацій, про справжніх героїв, робота яких дозволяє нам жити в безпеці. Гість програми сьогодні – начальник головного управління ДСНС в Закарпатській області Роман Васильович Гудак. Доброго дня. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, оперативно-рятувальна служба області насамперед це. Як ви охарактеризуєте, що означає ця служба? Ну, це різноплановий підрозділ, який зараз займається, покладено на нього державою дуже багато функцій. Ми складаємося з чисельністю, це 1500, 1464 особи. Маємо 2 пожежно-рятувальні загони в місті Ужгороді і Мукачеві, 18 пожежних частин рятувальних, 13 постів. Крім того, маємо аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, в складі якого є спеціалізовані служби, такі як водолазне відділення, піротехнічне відділення, радіохімічний захист, частина технічного обслуговування, інженерне відділення і такі різнопланові підрозділи, які допомагають ліквідувати надзвичайні ситуації в випадку їх настання на території області. Протягом років існування ваша служба пережила чимало етапів реформування, так? Так. Зараз ви Державна служба з надзвичайних ситуацій. Так. І переживаємо черговий етап реформування, який має завершитися у 2020 році. Розкажіть трошки про нього, що знову має змінитися? Згідно стратегії реформування нашої служби, маємо поміняти превенцію, тобто інспекцію, вивести якусь в окрему площину, підхід до підприємця, зменшити тиск на підприємців, трошки змінити свій систему реагування і зробити більш потужною систему добровільних пожежних частин. Якщо буде змінено взагалі по Україні адміністративно-територіальний устрій, то в кожній територіальній громаді має бути свої центри безпеки, на базі якого мають бути знаходитися і добровільні пожежні частини. Там має бути своя техніка, добровольці, яким ми маємо приклад у Дерцині зараз. І крім того, у Берегові ще одну хочуть відкривати на Берегівщині. Це церковні громади, які вже існують 12 років, на добровільних засадах, безоплатно з'їжджаються у випадку надзвичайної ситуації, пожежі, і допомагають там. І досить дієво це працює. Власне, для того, аби запобігти, врятувати і допомогти, ви маєте мати не тільки хороший кадровий потенціал, для цього мусить бути ще й технічне оснащення, зважаючи на сучасні умови. Як у вас справи з цим? За останні 3 роки справи набагато покращились. Ми маємо 17 одиниць нової техніки, але загалом зараз на бойовому чергуванні близько 100 одиниць пожежних та спеціалізованих автомобілів, серед яких тільки 14% до 5 років. Вся інша техніка вже морально та технічно застаріла. Ми працюємо над цим систематично, завдяки підтримці держави, закуповується щорічно техніка. Ми отримали за останні 3 роки 14 нових пожежних автоцистерн. Крім того, отримали спеціалізований автомобіль, який виїжджає на дорожньо-транспортні пригоди на базі Volkswagen Caddick, бульдозер на гусеничному ходу, який би міг працювати над ліквідацією масштабних паводків. Маємо автомобіль для піротехнічної служби на базі Mitsubishi L200, сучасний. Це різні джерела фінансування, там державний бюджет, допомога Китайської Республіки, японська допомога. Ну і ще маємо в цьому році теж отримати поновлення техніки. Крім того, ми самі не склали руки і не сидимо. За період мого керування ми отримали по 18-й рік 6, і в цьому році вже 3 пожежні машини, які теж стоять на озброєнні у наших підрозділах. Це не нова техніка, але набагато сучасніша, ніж та, що в нас є. Це не ЗІЛи, це на базі Вольво, Мерседес і тому подібне. Вони стояли на озброєнні у підрозділах сусідніх держав, і вони нам передали гуманітарну допомогу.
або підприємств, ряд підприємств області теж великих долучився до того і передали нам на озброєння цю техніку. На щастя, можливо, на щастя, на Закарпатті немає висотних споруд, так? Трошки є. Які б рятували вище 9-го поверху в разі необхідності? Чи є у вас така техніка? І як діяти в таких ситуаціях? Скажімо, в Ужгороді є 16-поверхівка, ну, на щастя, там поки що великих пожеж не було, сподіваємося, що і не буде, але в разі небезпеки. Але ж маємо дуже багато, знову ж таки, новобудов, так? Як будете реагувати там? У нас є 3 16-поверхові будівлі в місті Ужгород. Це є торгово-житловий комплекс «Токіо», готель «Закарпаття» і житловий будинок на проспекті. На даний час у нас є автодрабина висотою 30 метрів. Це мало для 16-поверхівки. Ми можемо евакувати людей тільки до 9-го, до 10-го максимум поверх. Ми готові, тому що у нас є захист, апарати захисту, дихання, наші хлопці професійно підготовлені. У цьому році було загорання в 16-й етажці на технічному поверхі. Правда, завдяки оперативним злагодженим діям наших підрозділів ми швидко ліквідували це. Недавно бачили, горів Токіо, але теж виїхали вчасно, погасили, не дали розповсюдженню вогню, тому що горіла зовнішня обшивка, утеплювач, який оказався, що він дуже швидко горить. І завдяки лише професійним діям ми його зупинили, а він міг перекинутися на 16-ту поверхівку, і тоді могло б бути набагато більше масштабної трагедії цієї. Але завдяки професійним діям все вдалося вчасно локалізувати. Так. Яка ситуація з пожежами цього року загалом? Бо чуємо і бачимо, що чи не щодня є певні зведення. Так? Там згоріло, особливо цей небезпечний літній період. Ну, за 8 місяців поточного року у нас збільшення пожеж на 50%. Ми маємо 2096 пожеж проти 1370 за минулий рік. Хоча ще за півріччя ми мали ріст 80%. Зараз вже йде спад пожеж. Завдяки ряду факторів ми займаємося і превенцією, попередженням пожеж, роз'яснювальну роботу, інформаційні листи. Але, на жаль, основна маса цих пожеж, які є, стаються, це понад 1200 пожеж, це є пожежі в екосистемах. Це халатність наших людей, безвідповідальне ставлення до спалювання сухої трави, чагарників, сміття на відкритій території. Бачимо температурні показники цього літа, вони практично в останні 3 тижні понад 30 градусів. І люди палять, не дивляться ні на що. Трава вже суха, дощу нема, земля суха. І це пориви вітру, швидке розповсюдження і розноситься на 2-3 гектари. Потім дуже важко це загасити. Нашим хлопцям приходиться довго боротися з цим. А це не тільки, так би мовити, згоріла суха трава. Це шкода на навколишньому середовищі, загроза екології, і загалом винищуються трави, згорають на цих маленькі дикі звірі, птахи і тому подібне. Тому Як донести до свідомості людей, що так не можна робити, не можна спалювати, теж сміття в лісі спалювати не можна, не можна будь-як поводитися з багаттями після відпочинку? Ну, ми дуже багато проводимо заходів, починаючи на своїх нарадах з органами влади, місцевого самоврядування, виносимо це на комісії ТЕП та НС, розносимо листи у різні інстанції, починаючи від дитячих садків і закінчуючи вже трудовими колективами, сформованими людьми. Але, на жаль, ми бачимо статистику. Із 2000 пожеж, 1250 – це пожежі в екосистемах. Тому в минулому році ми мали за цей період близько 700 пожеж. А в цьому році маємо, вже думаю, що до кінця 3-го кварталу дотягнемо до 1500. Це катастрофічна цифра. Я спілкувався зі своїми колегами з-за кордону, з сусідніх країн, то у них ця цифра складає від 5 до 10%
пожежі в екосистемах. Тому, що там є жорстка система штрафів за це. У нас її нема? Нема. У нас можна накласти штраф до 17 гривень. До 17 гривень? До 17 гривень на громадянина. Ну, це насправді смішно, розумієте, чесно да? кажучи, так. І потрібно встановити доказову базу, що це твоя власність, що це ти безвідповідально допустив, що це сміття залишив там і хтось підпалив. І от це дуже трудоємка робота, а штраф мінімальний. Але реально, наскільки, знову ж таки, можливо вирахувати ту людину, яка запалила той ліщ, чи те сухотрав'я, чи ще щось? Я вам так скажу, з досвіду, це відсотків 60, ті, хто підпалив, він і телефонує на службу 101, коли вже бачить, що вже справитися сам не може. Ну так, але за 17 гривень штрафу законодавство... І це не наша стаття, це стаття екологічної інспекції. Це законодавство необхідно змінювати? Чи... Законопроект про зміну штрафів, про позбавлення права власності на земельні ділянки, якщо вони не займаються, пролежав у Верховній Раді попереднього скликання 3 роки. На жаль, до нього не дійшли. Я надіюся, що нинішня Верховна Рада розгляне його і внесе якісь корективи у це, тому що так не може продовжуватися вдалі. Очевидно, ваші колеги закордонні кажуть, що насамперед це система штрафів спонукає людей бути система чемними. Система чіткого наказання. Якщо буде позбавлення права власності на земельну ділянку, позбавлення, великі штрафи, тоді людина буде замислюватися, тоді буде якийсь позитивний результат. Ось як з ваших слів, вогонь і вода, власне, на Закарпатті – це ще одна небезпека. Протягом цього року вам теж не довелося, в принципі, сумувати, якщо зважати на ту кількість підтоплень і паводків, яка була? Ну, можна так сказати, що ми легеньким перепугом обійшлися з цим паводком, що в нас був весною. Але крім паводку, ми мали і буревії, і град, і сильні пориви вітру з дощем. Буквально останній у липні ми маємо Іршавський і Ужгородський район, де було пошкоджено покрівлі, будівель в декількох населених пунктах. Міняється клімат загалом на землі, міняється клімат в Закарпатті. Бачимо, що появляються такі природні явища, які не були суттєві притаманні Закарпатській області, тому в зв'язку з цим ми мусимо теж перестроювати свою систему реагування на ці надзвичайні ситуації і ці виклики, які нам перед нами ставить природа і людина. Тому що як є природного явища, так і техногенного є явища, такі різні фактори. Забудова у заплавній території. Знову ж таки, питання законодавства, очевидно. Звичайно. 20 років назад забудувалися, а зараз стає питання, хто їм буде відшкодовувати, але ж там не можна було будувати. І хто надав, дозволив, врешті. Ваші завдання як рятувальної служби в разі виникнення надзвичайних ситуацій, які, адже ну, ваші колеги теж живі люди, так? Їх теж може травмувати, і вони теж мусять дотримуватися правил безпеки, але тим не менше ви мусите допомагати. Так, ми мусимо допомагати, там нікуди від цього не дінешся, це наша функція. І проводимо інструктажі з колегами, і постійні тренінги проводимо. От зараз ми розпочали роботу з міжнародними партнерами, маємо декілька проєктів по навчанню різнопланового. В минулому році, в цьому році недавно бачили, до нас польські колеги приїжджали, навчали, як розрізати правильно автомобіль, деблокувати людей з потерпілого автомобіля, надавати першу домедичну допомогу, надали нам і спорядження в цьому. В минулому році хуський підрозділ був на тиждень, там навчалися, у Польщі цим навикам. Наступному тижню водолазна група їде у Польщу для того, щоб там проводити тижневий тренінг, як рятувати людей на воді. Це спільний проєкт між Івано-Франківською і Польською, і Івано-Франківською областю, Закарпатською і Подкарпатським воєводством з Польщі, який буде, завдяки якому буде нове спорядження закуплено для них. Вони будуть навчатися, отримують міжнародні сертифікати. Це не просто навчання, це наші
колеги отримують сертифікати міжнародного взірця, що вони пройшли курс і можуть, ну, деякі там зараз являються експертами. У нас був рискує день в Рівному, там наш один працівник, маючи міжнародний сертифікат, виступав експертом, який навчав уже своїх колег з України, як правильно робити ці дії по ліквідації людей. Тобто ваші підлеглі, ваші колеги мусять бути універсальними солдатами, мати знання з медичної сфери, так, рятувальної і з усіх. Не важко працювати? Вистачає вам працівників? Адже умови насправді екстремальні і треба знати все. На даний час у нас зупинилася така текучка кадрів. Практично нема такого впливу, як було з моїм приходом у 2015 році, коли була заробітна плата у рядового пожежного десь до 3 тисяч гривень, то практично вони всі приходили і входили. І оце був плин таких кадрів, що вони не встигали набути якогось досвіду. Тільки стають рік працювали, стали професіоналами більш-менш, він вже звільняється, тому що в нього є сім'я, в нього немає за що її прокормити, і починає собі шукати другі шляхи заробітку. Зараз фінансування більш-менш нормальне, тому всі тримаються, ніхто нікуди не йде, і завдяки цьому маємо більш-менш молодий, але вже і досвідчений. А яка середня заробітна плата, можете розказати? Ну, тому що цікаво, насправді всім, я думаю. Зараз початкова заробітна плата у простого пожежного, який без досвіду роботи, без стажу, без якихось звань, від 9 тисяч гривень. А режим роботи? Одна доба на роботі і 3 доби він вільний має. Ну, я думаю, після цих слів вам варто очікувати напливу бажаючих працювати. Пане Романе, дуже багато де доводиться, ну, нереальні просто зусилля вам докладати, це зимовий сезон, екстремали. Ми всі пам'ятаємо гучні історії, коли вся країна оболівала, всі рятували одного туриста екстремала, який вирішив собі десь, не знаю, переночувати, чи які там були історії, це нехай буде на його совісті. Ми бачимо, що влітку абсолютно не поменшало туристів, які в горах ламають ноги, які губляться, які час від часу шукають собі пригод на голову. Зрозуміло, про людський фактор ми не говоримо, так? Тому що це все. Але це колосальні затрати з державного бюджету. Це колосальні людські зусилля, це колосальні матеріальні витрати з позиції техніки. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам декілька ось таких історій, щоб їм нагадати. І, власне, що це обходиться вам, як державній службі з надзвичайних ситуацій? Зараз у нас практично у кожному районі області є відділення гірської пошуково-рятувальної частини. Наприклад, є Рахівська група, яка складається з 4 відділень, є Міжгірська група, яка складається з 4 відділень. Вони розкинуті так, щоб могли з будь-якої точки оперативно і швидко дійти до будь-якої гори. Ну, там, де є скупчення. Ми ж теж проводимо певні аналізи, моніторимо ту ситуацію, де є скупчення туристів, тому що туристи не ходять по всіх горах. У нас Гимба, Драгобрат. Найбільш популярні, да, модні, найбільш скажімо популярні, так. Ці модні в районі Пилипця. Завдяки цьому буквально 2 неділі назад там були сформовані 2 групи. Одна лише для Пилипця, яка буде, тому що раніше у нас не було, і одна, яка для Драгобрата, буде дислокуватися на Драгобраті. Туристи зараз стали мобільні, безпечні, тому, незважаючи на наші попередження, на наші заходи, на якісь інформаційні табло, в тому числі через ваші канали і засоби масової інформації, вони нехтують цими правилами техніки безпеки, вирушають в гори, тому що у них є сучасне спорядження, вони виходять, так було на Різдвяну ніч. Було оголошено штурмове попередження, сильні пориви вітру, дуже холодно. І незважаючи на це, 2 групи туристів вийшли в гори на Пилипці. Одна з них, навіть після того, як вийшли з нами на зв'язок, ми їм сказали, в який напрямок рухатися. Вони все рівно пішли в другу сторону, залишили свого 3-го колегу. На ранок ми їх 2 знайшли живих, один, на жаль, у снігу замерз. Друга група – це той наш київлянин, славнозвісний, якого ми шукали 5 днів, але чудом було залучено, крім нашої служби, практично всі служби області.
починаючи поліція, СБУ шукали його, прикордонники з собаками, вертоліт залучали, лісники, місцеве населення, всі шукали його. Ну, слава Богу, він на п'ятий день знайшовся живий. Ну, це таке чудо, тому що вночі було мінус 25. І сніговий покров містами був до 4 метрів. Спілкуєтеся з ним зараз якось? Тримаєте контакт? Він спілкується з тими хлопцями, які йому допомогли. Він вдячний нашій службі. Особисто я не спілкуюся. Я в той момент спілкувався з його родичами. Тому що родичі дуже багато дзвонили на чергову службу, у них були свої задачі, то я кажу, давайте я буду спілкуватися з родичами, щоб знімати цю напругу, тому що от у них була недовіра, от ви не хочете, ви не можете і так тому подібне. Ну, знаєте, в цих стресових ситуаціях завжди родичам кажеться, що от чи цим погорільцям кажеться, що пожежна машина йде не 2 хвилини, а 32 хвилини. Ну, це, кажуть, така приказка, у страха очі великі. Ну так. До чого я, власне, веду із цими ситуаціями? Можете розповісти, скільки обійшлося така одна пошукова операція? Хто має компенсувати? Адже тут ви ж попереджали, так? Неодноразово. Ви говорили про те, що не йдіть, про те, що небезпека, про те, що не можна. Тим не менше пішли. І часто дуже такі думки лунали, що треба заставити цих так званих екстремалів компенсувати хоча б частину видатків, аби наступного разу і аби іншим це було уроком. Така практика є в країнах Європейського Союзу. Це не нове, і там в випадку, якщо ти по своїй вині або з порушенням техніки, чи з порушенням цих усіх наших застережень і попереджень допустив, то всі пошукові операції, навіть залучення вертольоту, якщо тебе в лікарню потрапить, ти потім то вертаєш. Але в них є ціла система, там медичне страхування, страхування особистого життя, вони не виходять в гори, поки не застраховані. Ціла система, це низку законопроєктів треба зробити. І це питання, ну, на жаль, не до нас, простих виконавців, це питання до наверху там, до законотворців, законодавців і цих всіх, які створюють закони. Пане Романе, Україна декларує те, що йде в Європу, йде в НАТО. Що змінилося у вашій службі і зокрема, в контексті більш тісної співпраці з європейськими колегами? Ми зараз маємо ряд цікавих проєктів, починаючи від того, що я сказав, що з польська допомога, ми маємо два проєкти. Ми маємо проєкт із єврорегіоном Карпати на 400 тисяч євро. Ми маємо велику співпрацю з нашими чеськими колегами, з краєм Височина, Пардубицьким краєм. Вони теж приходять. Частим гостем є у нас і головний пожежник Чеської Республіки, генерал Драгослав Ріба, який теж приїжджає. Вони привозять, ну, з чехами у нас відносини такі, що вони нам привозять сучасне спорядження, не те, що було в використанні, але те, що в них є сучасне. Зараз нове сучасне спорядження, як презенти для підтримання пожежних частин. Тому ми отримали зараз ряд плаваючих мотопомп, які ми залучаємо на паводки. Тому дуже важко, коли в дворі є вода і дуже мала висота, а ця плаваюча мотопомпа може відкачати воду до висоти там 2 см мінімально. Тобто її не треба переносити, вона на плаваючій такій подушці, що їй дуже удобно і вона дуже практична для цього. Електростанції для того, щоб можна десь підключити електроосвітлення у випадках. От ми мали зараз випадки буревію під час виборчої кампанії, то на деяких дільницях навіть вибори без вас не обходяться, без допомоги рятувальників. Бо якраз завершилися вибори і потрібно підрахунок голосів, вже стемніло, а світла нема. Поки працювали електрики, то ми на деяких встигли підключити наші джерела живлення автономніше. Що очікуєте надалі, зокрема для вашої служби? Ну, зрозуміло, що попереду осінньо-зимовий сезон не найлегший. Очевидно. Але загалом з сторони матеріального забезпечення, можливо, зміни законодавства, ну і, власне, свідомості людей? Ну, очікуємо, по-перше, осінньо-зимовий період.
І надіємося, що засушливе це літо не приведе нам до того, що буде паводок восени. Це в першу чергу боїмося і готуємося до зими, тому що вона дасть нам нові ризики. Це знову ж туристи, це знову ж наші дороги, ожеледь, затори на дорогах. Приходиться залучати нашу техніку. Крім того, очікуємо підтримки на... Зараз мали би отримати від Державної служби і новий бойовий одяг, і знову чергову партію пожежних автомобілів сучасних. Тому я думаю, що все у нас попереду буде добре. І загалом готуємося, тому що ми мусимо постійно бути готові. Ми не знаємо, коли який ризик, а це цілий комплекс, різнопрофільна наша служба, яка має бути готова до всіх викликів, які зараз ставить перед нами і природа, і людина, і керівництво служби. Чи є речі, яких боїться найбільше головний рятувальник Закарпаття? Ну, саме більше я боюсь, щоб, не дай Бог, у нас не сталося, що станеться загибель моїх колег. Оцього я боюсь, тому що ми маємо яркі приклади, коли на пожежах, не дай Бог, стається от таке. А все остальне ми з усім справимося. В чим звернутися насамкінець до ваших колег, до ваших підлеглих, ну і, власне, до закарпатців напередодні вашого професійного свята? Ну, я би хотів привітати своїх колег, людей з мужнім серцем, які обрали цю таку нелегку і відважну професію для себе, присвятили своє життя рятуванню життя і здоров'я і майна других людей, тому що треба мати велике серце, щоб, незважаючи, чи це святковий день, чи це вихідний, чи в тебе в родині якесь свято, ти залишаєш все, ти йдеш на роботу, несеш службу і готовий діяти за викликом. Всіх вітаю з наступаючим святом. Успіху всім, родинного благополуччя, Божої благодаті і всього-всього найкращого. Дякую вам. Дякую вам. Дякую за те, що ви завжди готові запобігти, врятувати і допомогти. Ну і, власне, хочеться побажати якраз вам щонайменше роботи. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, спілкувалися ми сьогодні з Романом Гудаком, начальником головного управління ДСНС в Закарпатській області. Тримайтесь і нехай все в нас буде добре.